З'яснити от ситуацію зараз із Німеччиною, дійсно, мабуть, не тільки німецьких парламентарів-урядовців, хто не знав про підготовку такого рішення, може дивувати, але позитивно дивувати готовність збільшити допомогу. Нас вона точно дивує, нам вона точно потрібна, але чому це відбувається, чому є отакі зрушення? Ну, є зрушення, тому що відбувається зміна політичної позиції офіційного Берліна. Ми пам'ятаємо, рік тому в цей час нам Берлін пропонував каски і бронежилети як допомогу в боротьбі проти російської агресії. Але була проведена величезна роз'яснювальна робота, зустрічі. Саме політичне керівництво Німеччини побачило хід так званої спеціальної військової операції, яка є широкомасштабною війною проти України. Побачила всі ті злодіяння, які були зроблені в Бучі, знищення Маріуполя і величезної кількості мирних громадян, включаючи тих, хто ховався в драматичному театрі, де була надпись великими буквами «Діти», а фактично російські льотчики використовували цей надпис великий для того, щоб точніше його бомбардувати і знищити. Ну і таким чином проросійське лобі в німецькому політикумі вдалося відтіснити від прийняття рішень. Справа в тому, що Володимир Путін особисто цю паутину проросійську почав плекати ще, будучи там шпигуном у період 86-90-х років, коли він під прикриттям працював ще в Дрездені, тоді це ще була Німецька Демократична Республіка, але ми знаємо, що в 90-му році НДР приєдналася до ФРН, і фактично Східна Німеччина з усім населенням і з усіма радянськими агентами перейшла до складу Федеративної Республіки Німеччини. І звісно, що ці агенти впливу почали діяти з першого дня цієї держави. Путіну вдалося вийти в контакти дуже глибокі і з Ангелою Меркель. І зараз стало зрозуміло, що її політика, яку вона проводила, фактично є одним з чинником того, що ми маємо зараз широкомасштабну війну, тому що Німеччина дуже поблажливо сталася до того, як діє Володимир Путін на міжнародній арені. Тому ця робота з німецькими парламентарями, урядовцями, засобами масової інформації, маю на увазі українську сторону, почала давати свої результати. Крім того, німецькі лідери побували в Києві, в Україні, в Бучі, особисто побували під час ракетних бомбардувань, ховалися в бомбосховищах і зрозуміли, що таке насправді російська агресія, і зупинити її словами чи бронежилетами не вдасться. Тому пане Олександре, ось тут, мабуть, ви зараз згадуєте про досвід Франка Вальтера Штайнмаєра, зокрема, і, мабуть, саме його, от зміна його позиції була найбільш разючою у Німеччині, і, можливо, саме вона значною мірою впливає загалом на позицію країни і на позицію виборців, і виборці теж мають цей запит до своїх урядовців. Але от є нюанси, які саме тепер постають і з'являються в записці або цьому листі, про який ми згадували, ішлося про прохання 15 мільярдів. Фактично в інформації вже офіційній виділяють 12 мільярдів. Тобто все ж таки трішки зменшили. З одного боку, зрозуміло, що німці хочуть, аби ця війна не ставала довгою війною, а перемога була здобута швидше і швидше в цьому допомогти. З іншого боку, все ж таки є певні прагматизації цього плану, коли йдеться про певне зменшення і про мінус 3 мільярди. Чому це зараз відбувається? Чому от саме такі нюанси виникають? Ну, треба рахувати, що кожну копійку на Заході це кожен цент рахується, кожне євро. Тому скоротили, так би мовити, на якийсь відсоток це підтримку фінансову, але вона величезна. При всьому при тому вона залишається величезною. Крім того, правляча коаліція має розуміти, що працює опозиція. В опозиції дуже багато проросійських сил, які хочуть використовувати аргумент, що
Німеччина начебто роздмухує бойові дії, що постачанням зброї вона навпаки збільшує ризик ескалації і так далі. І замість коштів, які мають піти на безробітних, так, на розвиток власної економіки, вона розкидується цими грошима і підтримує тільки Україну. Тому, звісно, треба балансувати, аби офіційний Берлін це робить, і ми це не бачимо. Між тим, ця сума немала. Ця сума, звісно, вона розтягнута в роках, тобто щорічно Україна отримуватиме цю фінансову допомогу. Це буде і частина в озброєннях, і частина як фінансова подушка для нашого державного бюджету, для певних виплат і так далі. Тому ми маємо тільки привітати і подякувати німецькому керівництву за прийняте рішення студія. І ми в будь-якому разі дуже вдячні, пане Олександре, але отут мова йде про 15 мільярдів євро, а при цьому федеральний уряд розглядає відбудову України як завдання для поколінь. Світовий банк оцінив вартість реконструкції країни в 411 мільярдів доларів. У короткостроковій перспективі, окрім ремонту електростанцій та лінії електропередач, дуже пріоритетним є саме розмінування. Міністр розвитку Свеня Шульце і посол України в Німеччині Олексій Макеєв вже презентуватимуть платформу, яка буде називатися «Відновлюємо Україну» і яка, я ще раз повторюся, вона передбачає відновлення на роки. Тобто ми можемо це зрозуміти як майбутні допомоги від Німеччини, також фінансові, які будуть протягом кількох років надходити в Україну, або як правильніше зрозуміти цей меседж? Ні, ну відбудова – це ще окреме питання буде розглядатися. По закінченню війни фінансування буде збиратися по країн, які будуть окремо фінансувати відбудову. Це ці гроші, це на, так би мовити, на фінансову підтримку України від сьогодні. І скільки буде, значить, ця підтримка буде постійна. Значить, фактор відбудови – це буде окремий. Там будуть збиратися величезні кошти від міжнародних донорів, від країн окремих, враховуючи, що Німеччина одна з найвпливовіших, найбагатших, найбільших країн. Очевидно, вона братиме тут одну з найактивніших участей в відбудові. Ну, ми чули, наприклад, пару днів тому назад, що Польща бажає активно долучитися до цього процесу. Вже переговори ведеться на найвищому рівні, щоб польські компанії заходили і так далі на український ринок будівельний і тому подібне. Тому це трошки дві різні речі, але вони важливі, вони паралельні, і всі вони сприятимуть тому, що після воєнне відбудова України – це одна з компонентів успішного закінчення війни проти російської тиранії, тому що треба показати ефективність, що все, що було розрушено ворогом, нам допомогли. І це зробити союзники, плюс, звісно, компенсації. І це буде не менше 60% від цього за рахунок російських коштів, які заморожені, які будуть направлені на відбудову української економіки, яка зазнала руйнації. Ну, то, що каже Світовий банк, 411 мільярдів. Я думаю, ще про деякий час уточним ці цифри, мабуть, вони будуть ще більшими. Пане Олександре, от я уявляю собі, що ви гарно знаєте і стежите за спілкуванням із своїми знайомими, колегами, з ким ви співпрацювали за кордоном, за настроями європейців, за настроями політикуму на Заході. І нам важливо розуміти, що ось ця підтримка, вона триватиме довше. Я розумію, що зараз величезну кількість грошей, власне, на зброю, збройну допомогу відправляють західні країни. І нам варто, ну, хочеться бути впевненими, що ми не опинимося в ситуації, коли перемогти допомогли, а далі самі, мовляв, далі розбирайтеся. Можна зробити висновок, що такого не буде, і питання тоді постає, якщо Німеччина готова братися за отакі програми відбудови, і вони вже презентують деякі з них, то це значить, Німеччина вірить, що повторна загроза не така серйозна, що те, що відбудують, Росія знову не розбомбить за рік 2-5? Ну, розумієте, закінчення війни має бути закінчене підписанням мирного договору. Цей договор міститиме і, ясно, гарантії безпеки. Про це ми говоримо весь час, тому що якщо це не буде цих гарантій безпеки, то ця війна може початися будь-якої секунди і так далі.
І це мають бути дуже серйозні гарантії безпеки, не такі, як записані в Будапештському меморандумі. Вони там згадуються, але враховуючи, що вони декларативного характеру, а не зобов'язуючого. А ми могли це зробити? І чому це не зробили? Це великий знак питання до багатьох політиків і дипломатів. Чому так не записали? То тепер, звичайно, на таке піти ми не можемо, враховуючи безпекову складову майбутніх відносин з Російською Федерацією. Звісно, це буде договір такий, який хоча б 30-40 років гарантуватиме те, що Росія знову на нас не паде. Очевидно, що там будуть гарантії не від провідних країн, таких як США, Велика Британія, мабуть, від самого блоку НАТО, окремо, можливо, від Туреччини і так далі. Ми б хотіли, щоб Китай в цьому брав саму активну участь. Тому, звісно, що закінчення війни – це не як якась передишка, власне кажучи, мирний план Путіна. Оце і є передишка для того, щоб знову почати війну. А мирний план, коли буде фактично змушена Росія під ударом наших ЗСУ вивести свої збройні сили з української території, це буде зовсім інша історія. І ми переконані, що так воно і буде. Вірять в Україну в збройні сили в Берліні, в Парижі, в Лондоні, в Брюсселі, в Вашингтоні. Тому що вибору великого українського народу нема. Нам треба відстояти свою незалежність, а потім відбудувати національну економіку. Самим нам це зробити фактично буде неможливо. Тому будемо розраховувати на цю підтримку наших союзників. І про цю підтримку вони заявили, коли сказали, що будемо підтримувати стільки, скільки потрібно. Студія. Небезпека є не тільки для України, не тільки для українського народу, а й для тих же партнерів, які зараз нас підтримують. Ядерна риторика господаря Кремля є безвідповідальною, а рішення щодо розміщення ядерної зброї в Білорусі – це чергова спроба залякування. Таку заяву зробили у Федеральному міністерстві закордонних справ. Однак заяви московського диктатора не можуть відвернути Німеччину від курсу на підтримку України, наголосили в уряді ФРН. Звичайно, ми не дозволимо цьому утримати нас від нашого курсу на підтримку України в її самообороні. Речник Федерального міністерства оборони додав, що заява Путіна не змінила оцінки ситуації. І, пане Олександре, тут питання, дійсно, чи боїться взагалі Європа оцієї ядерної палиці, якою погрожує Путін, тому що є різні думки з того приводу, що це взагалі не загроза, і це насправді просто банальне залякування. Користуватися цією зброєю тактичною ядерною, розміщеною на території Білорусі, він загалом то й не збирається. Ваша думка з цього приводу? Ну, ми чули заяву американської сторони, що підтвердила це, що навряд чи це свідчить про бажання її застосувати. Більше це схоже на ядерний шантаж. Між тим, це всіх насторожує. Це акт до загострення ситуації. Це акт про те, що Росія погрожує з територією Білорусі не тільки Білорусі, Україні, а іншим сусіднім з Білорусі державам. А це держави Балтії, Латвія, Литва. Це Польща, це країни, які найбільше підтримують Україну. І Путін таким чином хоче і послати їм меседж, що ось він, так би мовити, все бачить, все відчуває, ця підтримка не буде, так би мовити, просто пропустить Москва і так далі. Між тим, застосування та навіть тактичної ядерної зброї робить Путіна злочинцем номер один планетарного масштабу. Здається, коли були переговори Нарішкіна і Бернса, Нарішкін – це голова служби зовнішньої внішньої розвідки Росії, і Бернс, так би мовити, керівник ЦРУ, було попереджено, що в разі застосування тактичної ядерної зброї Володимир Путін стає легальною метою на знищення. Тому що він стає, так би мовити, злочинцем планетарного масштабу. Тут уже не буде якогось трибуналу і так далі. Крім того, попередили, що будуть застосовані всі найпередові неядерні сили Сполучених Штатів Америки і НАТО щодо знищення Чорноморського флоту зразу і деякі інші речі, які послідують за тим, якщо Москва наважиться застосувати тактичну ядерну зброю.
Нарешті ці сигнали, очевидно ж, Путіну доніс. Ну, а Путін, як азартний гравець на геополітичному полі, знову вирішив підвищувати ставки. Поки що йому деяким випадку везло, але розумієте, на цьому столі геополітичному з тими картярськими замашками, які має Володимир Путін, інколи може ця ставка і згоріти, і фактично за одну невірну ставку це й буде весь політичний програш не тільки Путіна, а всієї Російської Федерації студія. Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, ось ми можемо, ну, скажімо так, до кінця вірити у цю риторику і західних політиків, в тому числі, які зараз кажуть, що ми не піддамося на цей шантаж. Тому що ці заяви прозвучати мають. Це такі фактично, ну, от протокольні слова. Це дуже важливо, що повинно бути означене. Але що ось ця імовірна ядерна загроза тактичної ядерної зброї із білоруської території не буде призупиняти когось в рішенні дати Атакамс, в рішенні дати F-16, у якихось інших речах і рішеннях, що на цю обставину все одно в реальній політиці будуть зважати, чи не будуть? Ну, ось Німеччина, рішення Німеччини щодо додаткової фінансової допомоги вже було після рішення Путіна з брясканням цієї зброї у Мінську. Угу. Щодо того, чи будуть, ну, ось зараз міністр оборони США, в принципі, каже, в принципі, вже можемо F-16 передати Україні, тільки ви маєте розуміти, що це час займе півтора роки, але готові, якщо вже так потрібно. Тому я не думаю, НАТО абсолютно розуміє, до чого це йдеться, і тут на такі блефування певні, має бути спокійна, холодна реакція. Вона така і звучить. Не треба лишній раз там ображати Путіна. Він такий, який є, іншим він не стане. Він злочинець воєнний. Ну от воєнний злочинець так себе поводить. Тому ще раз його, так би мовити, до чогось провокувати не треба, але холодно відповіти. Що ми готові раптом, що реагувати студія. Дякую. Ну, а ось зараз звучать такі погрози, чи демонструються погрози ядерні з боку Російської Федерації, а європейські політики вирушають із візитом до Китаю. Прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес цього тижня із державним візитом приїде до Китаю. Прем'єр-міністр Іспанії в ході державного візиту до Китаю наступного тижня наполягатиме на справедливому мирі в Україні, який включатиме територіальну цілісність держави. Про це Санчес заявив журналістам на Ібероамериканському саміті в Домініканській Республіці. Так передає Reuters. Водночас іспанський прем'єр заявив, що світ має прислухатися до голосу Китаю, щоби припинити війну Росії проти України. І разом з тим Китай також збирається відвідати президент Франції Еммануель Макрон та голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Візит до Пекіна заплановано на початок квітня, як повідомляє видання Deutsche Welle. Перемовини теж стосуватимуться війни Росії проти України, а на зараз, можливо, і ядерної загрози Путіна, яка переміщується до Білорусі. На вашу думку, пане Олександре, чи стане ця тема головною на порядку денному зустрічі європейців з китайським лідером? Ну, звісно, це тема війни, вона політичного характеру, але для європейців вона найближча. Найближча, чим для Латинської Америки, чим для країн Азії. Тому європейці налаштовані на швидше вирішення, як і Україна, на цій російській інвазії. Китай, ми розуміємо, що виступив з ініціативою з 12 пунктів. От, іспанці, а також разом, це більш могутня така і тандем Брюссель, так би мовити, Париж, фон дер Ляєн і французький президент, хочуть визначити, так, а що, власне кажучи, стоїть за цими 12 абзацами, про які, так би мовити, продекларував Пекін. Ну і головне питання, якщо говориться там про те, що має бути при закінченні цієї війни, а Китай ще до цих пір її називає конфліктом,
дотримання принципу територіальної цілісності. Ну, власне кажучи, це принцип, універсальний принцип міжнародного права, який застосовується Організацією Об'єднаних Націй, де Китай член Ради безпеки, ООН, де, власне кажучи, і Росія член Ради безпеки, ООН, і має головувати з 1 квітня, і це ж вже буде не жарт. Ну і Китаю, маючи Тайвань, якось гріх не наголошувати на цьому принципі. Да, тому будуть уточнювати. Так, цей же ж принцип передбачає виведення всіх іноземних військ, скажімо, російських військ з території, яку вони тимчасово окупували. Це ж так чи ні? Чи з усієї території, чи Крим включає це, чи не включає? Чи окремі райони Донбасу включають це, чи не включають це? Так що, значить, з цієї всі туманної Андроміди, поки, так би мовити, офіційно декларував Пекін, треба трошки приземлитися і уточніть деякі речі. Вже коли буде розмова, так би мовити, тет-а-тет, тут уже маневру для того, щоб говорити якісь розмиті фрази, стає все менше. Якщо залишиться знову розмиті фрази, тобто нічого конкретного, це означатиме, що це план ні про що. Взагалі це не план, це просто декларація. А можливо, бажання заморозити конфлікти тоді. Тоді це план промосковський, прокремлівський. Якщо там прозвучать деякі конкретні речі, так, передбачаємо вивід всіх російських військ, тоді Україна дуже і так чекає прибуття Сі Цзіньпіня до Києва. Запросив наш президент, главу КНР, хай побачить на свої очі, що тут наробили російські війська. Тут навіть далеко їхати не треба. Ось Ірпінь, Буча, так би мовити, Гостомель, все поруч. Це можна оцінити на власні очі, переконатися, наскільки небезпечною є російська інвазія і як з нею треба терміново боротися, припиняти і виганяти російські війська на свою територію. Студія. Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, ось якщо зараз Україна прагне таки мати якусь взаємну розмову, так, із Китаєм, ми на цьому наголошує президент Зеленський, якщо європейські лідери от зараз вирушають і Європейського Союзу, і окремих країн з Китаєм говорити, це тому, що вони хочуть стримати Китай від зближення із Росією, чи у них є мрія і бажання оптимістичне, що вони зможуть залучити Китай до західного табору, чи вони навпаки вірять в силу Китаю, так би мовити, і таким чином, ну ніби своєю увагою, цими візитами, підкресленням значимості китайського мирного плану, вони надають більшої ролі Китаю? Ну, звісно, що до західного табору Китай ніколи не приєднається. Ну, це ж очевидно і зрозуміло. Це перше. Друге, але між тим це завдання взагалі не ставиться і не розглядається. Питання в тому, що Китай має розуміти ті наслідки, якщо він буде підтримувати російську агресію економічного, політичного, геостратегічного характеру. Я думаю, що європейці мають донести це. Європейці мають щось запропонувати взамін того, якщо Китай відмовиться підтримувати Росію. Так, що це дає Китаю? У Пекіні дуже прагматичні люди. Взагалі, це нація дуже прагматична, якої економічні інтереси завжди превалюють і стоять на першому місці. У будь-якому випадку ця комунікація потрібна, тому що Китай став фактично один з геополітичних лідерів, фактично країною номер два. Те, що він нарешті заявив і про те, що він має якесь бачення про ситуацію в Україні, говорить про те, що він взагалі буде тепер далі озвучувати свої бачення на всі головні події у всьому світі. До цього треба, пане Олександре, але от скажіть, будь ласка, зараз Урсула фон дер Ляєн, Санчес, прем'єр, це ж не штрейкбрехери Заходу, це швидше агенти Заходу. Ну, тобто, якщо вони їдуть в Китай говорити, то це тому, що американці не можуть в нинішній ситуації напряму поговорити з Китаєм і європейцям це легше зробити, чи що у Європи буде якась особлива своя інша політика? Європейці їдуть, у них зараз нема цих перешкод, значить ці, так би мовити, повітряні кулі, які зіпсували візит Блінкена, а потім телефонну розмову Байдена
всі фактично, у них цього обтяжуючого фактору зараз нема. Пройде час, і Сполучені Штати почнуть цю розмову з Китаєм напряму, їм не потрібні посередники, повірте мені. Так що європейці ведуть спільну політику, тому тут фон дер Ляєн і одна з провідних країн Заходу, Франція, там де ми їдуть розмовляти, переговорювати і так далі, фактично від сторони, значить, усього блоку Євросоюзу, так би мовити, ну, певною мірою країн НАТО. Ага. Так що це позиція, яка не буде йти в розріз відносинам європейців з американців жодним чином, думаю. Але ось така розмова в будь-якому випадку, чим би вона не закінчилася, вона дуже корисна. Будемо дуже очікувати на її результати. Дякуємо вам за те, що були з нами, і дякуємо за ваш фаховий коментар. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами був Олександр Левченко, експосол України в Хорватії.